Вітаю, піпле! Мова піде про довгоочікуваний AAA проект від Warner Brothers в світі хлопчика, що вижив, ще до того самого хлопчика і до того, як він вижив. Hogwarts Legacy – перша рольова гра в світі Джоан Ролінг AAA класу, про яку останнім часом стало відомо дуже багато деталей, про які ми сьогодні і поговоримо. Дата релізу, новий геймплейний трейлер, декілька цікавих деталей та те, що взагалі було відомо тут і зараз. Ви на україномовному ютубі, за мікрофоном Дім Їмич, дякую за будь-яку підтримку і починаємо. Отже, дія Hogwarts Legacy відбувається задовго до історії Гаррі Поттера в 1800-х роках. Avalanche Software та Portkey Games заявляють, що ви зможете створити свого власного унікального учня, дослідити відкритий світ та розкрити приховані секрети давньої магії. І це відразу нагнало бурю емоцій гравців, які очікували пограти за Гаррі Поттера. Та рішення компанії обумовлено більшою свободою рольових дій та квестів, використовуючи основи, лор та бестіарій Всесвіту, а не оригінальну сюжетну лінію та персонажів. Це дає набагато більший простір для уяви і при правильній реалізації має розкритися більш масштабно. Так що книжкових героїв очікувати не варто, оскільки в часовому проміжку гри вони ще просто не народилися. Та обіцяють показати знайомих з книг привидів і, можливо, навіть молодого Дамблдора. Але це не точно. Точно буде розподільний капелюх, заняття зілля, совина пошта, троль в підземеллях, запорошені книги, портрети, що говорять, фантастичні звірі і багато іншого, так добре відомого нам з лору. Перш ніж переходити до деталей, зазначимо, що гра потрапляла під перенос в суттєвому проміжку часу декілька разів. Спочатку вихід було заплановано на 2021 рік, але в січні того ж року було оголошено, що дата релізу переноситься на наступний рік, а тепер і взагалі винесли на 10 лютого 2023 року. Про перенесення розробники оголосили у Твіттері і пояснили це бажанням досягти найкращої якості гри. Та краще так, ніж отримати сирий продукт, хоча з останніх представлених геймплейних трейлерів гра виглядає дуже цікаво вже зараз, та розробникам однозначно видніше. То про що ж історія в Hogwarts Legacy? Avalanche Software та Portkey Games кажуть, що Hogwarts Legacy відповідає законам чарівного світу, викладеними в оригінальних романах про Гаррі Поттера. Але це оригінальна історія студії, написана не Джоан Роулінг. Ви гратимете за студента, який відвідує Гогвартс наприкінці 1800-х років, відвідуючи заняття та вивчаючи магію разом з іншими студентами. Цитую. Ви із запізненням були прийняті до школи чарівництва чаклунства Гогвартс, і незабаром виявляєте, що ви незвичайний учень. Ви маєте незвичайну здатність приймати і освоювати давню магію. Йдеться у повідомленні студії. Тільки ви можете вирішити, чи захищатимете ви цей секрет на благо всіх, або піддастеся спокусі більш зловісної магії. Як було сказано вище, Гаррі Поттера не буде. Але оскільки ви можете створити свого власного персонажа, ймовірно, можете створити учня-чарівника, який буде схожий на нього, якщо ви дійсно цього хочете. Тим паче, що особливість герою розробники вже додали. Що то за освоєння давньої магії, невідомо. Та відомо, що ви зможете вільно дослідити Гогвартс та інші знайомі місця, паралельно підвищуючи рівень свого учня, будучи при цьому учнем одного з факультетів. Гравці розвиватимуть здібності свого персонажа у міру того, як вони освоюють потужні заклинання, відточують бойові навички та вибирають товаришів, які допоможуть їм протистояти смертельним ворогам, заявляє Avalanche. Гравці також зіткнуться з місіями та сценаріями, які поставлять перед ними важкий вибір. Які локації будуть у Hogwarts Legacy? Avalanche заявляє, що це гра з відкритим світом, тому буде багато цікавих місць у замку та за його межами. Зокрема, сам замок Гогвартс. Тож не дивно, що ми будемо проводити в ньому багато часу, як студенти. У трейлерах ми добре розглянули великий зал і глянули на екстер'єр, який ми теж так добре знаємо. Хоксмід. Сусіднє село Хоксмід також з'являється в першому трейлері. Заборонений ліс. З того ж трейлера ми бачимо подорож до забороненого лісу, де студент бореться з невідомими злими чарівниками з Гогвартсу. Також були представлені локації озера, соварні та оранжерей. До того ж, розробники повідомляють про безліч таємних кімнат та секретів, розкиданих по замку. Доволі обширну територію навколо замку, яка помимо відомих місць буде включати в себе як видумані, так і ті, що якимсь чином згадувалися в книзі та не були показані, такі як, наприклад, вітальні інших факультетів.
Розгулюючи просторами світу Роулінг, ми зможемо відвідувати різні локації, знайомитися з іншими учнями, вірогідно отримувати від них певні квести, приймати рішення в діалогах, та достовірно невідомо, чи будуть вони бутафорними або ж будуть впливати хоча б на щось. В одному з трейлерів зустрічається момент польоту на мітлах, та механіку квідачу не обіцяють. Цікаво, чому і як це взагалі збираються пояснювати, адже я певний, що кожний би хотів прийняти участь в цій грі. Щодо геймплею бою, теж стало відомо багато нюансів, особливо з останніх трейлерів. Буде можливість застосовувати класичні заклинання Всесвіту, від безневинних до таких, що можуть принести фатальні наслідки. Як та в яких умовах це обіграють розробники, поки що невідомо, та судячи з показів, бойова система доволі цікава та й виглядає незвично. Відображає колір певного заклинання, має різні анімації та ефект на гравця чи NPC. Чи буде цим цікаво грати, знову ж нам доведеться ще дізнатися. Повідомляється, що у грі буде більше 20 заклинань, а спеціальне екіпірування допоможе відкрити ще більше потужних навичок. А тепер обговоримо один з останніх трейлерів та що він нам відповідно показав. Розробники продемонстрували кастомізацію персонажа, обіцяють наворочений редактор, у якому можна змінити багато елементів свого героя, від зачіски до брів та носу, тому вірогідність створення Гаррі Поттера збільшується. Потім автори показали вітальню Гафлпафа, більш відома локалізація Пуффендуй, та заявили, що кімнати кожного з факультетів відрізняються не лише ззовні, а й з погляду музики. Віримо, що це не всі суттєві зміни між факультетами. Розробники постаралися оформити меню у стилі путівника. Його видали головному герою, щоб він наздоганяв своїх однокласників на 5-му курсі. Так, ми потрапляємо відразу на 5-й курс, адже це не симулятор навчання. Тому розробники для більшого простору, для уяви, наділили головного героя, якого ви здатні самі створити, певними здібностями та нюансом з 5-м курсом. Думаю, це непогане рішення, що дає розробникам, знову ж таки, більшу свободу. У ньому можна буде стежити за прогресом, дізнаватися про деталі червоного світу і звірятися з картою. До речі, пропустити якийсь урок буде не можна. Заняття стануть частиною сюжетної структури, тож автори вирішили не карати гравців за такі дрібниці. Як я говорив, автори також показали околиці Гогвартсу та деякі діалоги з іншими учнями. Судячи з усього, вони були виконані з повагою до культових ігор Гаррі Поттера. Тепер ще раз про бойову систему, що нам люб'язно показали в тому ж самому трейлері. Використовувати заклинання одне за одним не можна, у кожного є перезарядка. Перемикати спели можна буде за допомогою затискання правого курка. Щодо ворожих атак, то їх можна буде парирувати. Для цього потрібно буде вчасно натискати спеціальну кнопку, і тоді здатність позначиться на супротивнику. Наприкінці презентації показали Гогвартс збоку та розкрили ще кілька деталей. Так, у заклинань буде низка талантів, які змінюють їх властивості. Подібна механіка є у God of War Ragnarok. Досліджувати сам замок можна буквально годинами. Розробники наповнили його всілякими секретами, про які я вже згадував, і хочеться вірити, що реалізація подібного буде на високому рівні. І наостанок декілька цікавих деталей, які уважні глядачі помітили в першому трейлері. У грі по чарівному світу Гаррі Поттера було б дивно побачити гроші маклів для розрахунків між чарівниками. Як відомо, для цього вони використовують спеціальні монети, які карбують гобліни, галеони, сиклі та кнати. Подібні три монетки, золоту, срібну та бронзову, ми можемо помітити, коли відкривається інтерфейс купівлі інгредієнтів для зілля у торговця в Хоксміді. Незважаючи на ностальгічні спогади, пов'язані з першим відвідуванням Гаррі Поттера банку Грінготс, використання чарівних монет може завдати незручності гравцям. Співвідношення між номіналами неочевидне і не таке, як ми звикли. Так, один галеон дорівнює 17 сиклям, а сикль дорівнює 29 кнатам. Представлені в трейлері значення добре вкладаються саме в ці співвідношення. Також у трейлері головний герой взаємодіє з фестралами, що може мати великий прихований зміст. Фестрали невидимі тільки для тих чарівників, які ніколи не були свідками смерті. Мимоволі можна поставити питання, з якою бідою зміг зіткнутися головний герой у такому юному віці. Він же не Гаррі Поттер. Нагадаю, що фестрали – це рідкісні та небезпечні чарівні істоти, що належать до породи крилатих коней. Один з найяскравіших другорядних персонажів, який був незаслужено проігнорований фільмами про пригоди Гаррі Поттера. Настав час зустрітися з бешкетним полтергейстом Пізом, що любить хаос.
Він може налякати вас до смерті, розіграти та завдати вам інших незручностей мільйоном різних способів. Але якщо ви зможете йому сподобатися, то він потуратиме вашим витівкам, як близнюкам Візлі. Судячи з трейлера, Півз ловить учнів порушників правил. Здається, що нічні вилазки для дослідження замку стають трохи скрутнішими, адже Півз постійно перебуватиме десь поблизу. Віримо, що в грі це дійсно буде так, і персонажа вкотре не проігнорують. Коридори Гогвартсу приховують не лише обіцяні головоломки та секрети, а й пісочний годинник факультетів. Їх також вкрай складно розглянути в трейлері, але гравці вважають, що в цій сцені, коли герой спускається сходами, видніються саме їхні контури. Нагадаю, що пісочний годинник відмірює кількість балів, отриманих за рік студентами факультетів. Якщо школярі старанно вчаться і добре поводяться, професори нараховують їм бали, а за погану поведінку бали віднімаються. Наприкінці року за кількістю балів визначається факультет, який стає чемпіоном школи. Чи стане підрахунок балів факультетів ігровою механікою, поки не ясно, але це була б приголомшлива можливість ще більше поринути в атмосферу навчання в Гогвартсі. Отже, це всі основні деталі, що відомі на даний момент. Я старався затронути все в короткий проміжок часу і, надіюсь, в мене це вийшло. З нетерпінням чекаємо проект та віримо, що він відродить такий цікавий всесвіт в новій обгорці вже 10 лютого 2023 року на ПК, Nintendo Switch, а також двох поколіннях консолей Xbox і PlayStation. На цьому в мене все. Всім дякую за перегляд. Не забувайте про вподобайки, коментарі та підписку, якщо вам сподобався випуск. Бережіть себе і побачимося. Па-па!